залишилася дружина та 4-річний син. У Хмельницькому на колінах провели останню путь 28-річного військовослужбовця. Як діяти у випадку ядерної загрози та де ховатися? Суспільне Хмельницький зібрало інформацію від місцевих фахівців. У Хмельницькому на 20% зросли ціни на протизастудні препарати. І це не межа. Біля міської ритуальної служби зібралися рідні, друзі та знайомі, аби провести в останню путь 28-річного старшого солдата Романа Вовка. Із побратимом прийшов попрощатися Дмитро. Служили з Ромою на протязі 3 років. Приїхав я чуть пізніше, ходили в наряди. Тобто пацан був хороший, ніколи не підводив, завжди був за руку, за спину. Ніколи якби такого, щоб в частині за нього поганого, завжди всі про нього хорошого. Тобто їздили постійно разом. Служити хотів. Востаннє з Романом Дмитро переписувався 3 місяці тому. Шуткував, списувались, десь мали вийти, пройтися, побачитись. Ну, постійно тільки шуткували, а так, щоб поганого. Він дуже хотів з дитиною побачитись, але, на жаль, доля так. Це була друга мені людина, який став для мене рідний. Наш воїн, наш сім'янин, батько, який, скажімо, втретє пішов до лав армії як громадянин України. Наступне він заступив на строковий обов'язок на там 3 роки. Людмила Дячук розповідає, на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Роман одразу пішов на війну. Мав дуже великий досвід, мав пошану. Пішов він добровольцем, сказав, я не буду сидіти і чекати, коли мені треба йти. Я йду захищати кордони України. Загинув Роман Вовк 2 жовтня у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина та 4-річний син. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 734 протирадіаційних укриттів та 122 сховищ розташовані на території Хмельниччини. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Віктор Овічко. Хмельничанка Світлана розповідає, хвилюється через можливу ядерну загрозу. На початку війни нам якось сказали за тривожний рюкзак, що має бути, що буде сирена. Ну а по цьому питанню ми взагалі якби не орієнтуємося. Взагалі, що потрібно робити, які мають бути дії. За словами заступника начальника управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міської ради Анатолія Триндюка, на території Хмельницької громади 5 протирадіаційних укриттів. 3 з них знаходяться на території міста, і 2 нам додавалося, коли створювали громаду. Протирадіаційне укриття, воно не є герметичною спорудою, як сховище. Воно передбачене для тимчасове укриття населення від іонізуючого випромінення. Єдина може бути різниця простого підвала і протиційного укриття – це фільтраційна установка. Це одне з 5 протирадіаційних укриттів Хмельницької громади. Розташовано воно у підвальному приміщенні однієї з гімназій громади. Відмінність протирадіаційного укриття від такого укриття, всім відомо те, що вони оснащені новою системою вентиляції. Так, сьогодні це є досить актуальним, тому що є загроза саме радіаційного вибуху. Начальник відділу управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Віктор Овічко каже, на Хмельниччині є 856 захисних споруд. Більшість з них розташовані у 30-кілометровій зоні навколо атомної, каже Віктор Овічко. З них 122 сховища. Це так сказати, ну, простороді називають бомбосховища, але це просто сховища, в них більше ступінь захисту. А решта – це протирадіаційне укриття. Захистом від радіаційної небезпеки, від іонізуючого випромінення є не тільки захисні споруди, а любе сховище. Воно до 1000 разів зменшує інтенсивність дози, яка буде розповсюджуватися після ядерного вибуху. За словами Віктора Овічка, звуковий сигнал при ядерній загрозі буде такий самий, як і при повітряній. На телефон має прийти сповіщення. По радіотелебаченню з'явиться повідомлення про загрозу ядерного удару. Перше – це вислухати до кінця
сповіщення, яке пройшло. Потім про любі загрози буде команда спуститись в найближче укриття і знаходитись там до тих пір, поки не буде команди відбій. Якщо буде потреба, поступить централізований сигнал – одноразово вжити таблетку калію-йодиду, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, жителям громади роздали 37 тисяч таблеток калію-йодиду, 6 тисяч залишили для пацієнтів хмельницьких стаціонарів. Калій-йодид в разі радіаційної небезпеки варто приймати молодим людям, тобто до 40 років. Понад 40 років щитовидна залоза йод в себе не всмоктує, не вбирає. Там велика доза йоду, яка в нормі не повинна вживатися взагалі. Через те його вживати на всяк випадок чи наперед не потрібно ні в якому разі. Анатолій Триндюк розповів, що потрібно робити у разі ядерної загрози. Потрібно герметично закрити вікна, двері вхідні, вентиляцію, щоб зменшити приток радіоактивного пилу. В разі аварії, коли буде така небезпека, то людині краще не виходити на вулицю, зробити запас води. Вода йде не з природних джерел, а вона йде з артезіанських свердловин. То якщо не буде ніяких руйнувань водогону, то, в принципі, водою можна буде користуватися, бо вона є закрита. Мати при собою також таку тривожну валізу, як розрахована при повітряній тривозі, також запас харчів, які є в якійсь тарі, контейнерах, тобто це якісь закрутки, консерви, щоб воно не відкрите. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельничанка Емілія Чеснок прийшла до аптеки за лікувальними зборами трав. Я користуюся протизастудного. В основному, якщо в мене щось дуже серйозне, то я користуюся призначенням лікаря. Якщо температура просто вірусна, я можу обійтися і травами. Таблетки здорожчали. І вони дорожчають. Я постійний клієнт аптеки. І знаю, як вони піднімаються ціни. Наразі в осінній період протизастудні лікарські засоби користуються підвищеним попитом у відвідувачів, розповідає завідувачка рецептурно-виробничого відділу однієї з аптек обласного центру Ілона Точинська. Чаї, противірусні препарати також купляють і для зняття нежиттю, спреї, краплі в ніс, льодяники від горла, також спреї, розчини. Звертають увагу на цінову політику. Більшість клієнтів купляють і вітчизняного виробника, але є клієнти, які хочуть тільки імпортного виробника. Цінова політика змінилася десь відсотків на 20. Цінова політика імпортних препаратів залежить від курсу валюти. Ціни на ліки в аптечній мережі моніторять щоденно, та на зміну вартості протизастудних ліків впливає війна, розповідає завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Сологуб-Лисенко. За війни порушені логістичні ланцюги постачання, і також фармацевтичні компанії на окупованих територіях, зменшення обсягу виробництва – це все впливає на ціноутворення. На ліки виробництва закордонні впливає курс долара, так як, зрозуміло, вони постачаються із-за кордону. Виробники і залежать від того ж самого курсу долара. За словами Олени Сологуб-Лисенко, в подальшому ціни на протизастудні ліки зростатимуть. Окремі вітчизняні виробники знаходяться на окупованій території. Тобто виробництво ліків вже зменшене. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Всю свою енергію, всю свою любов віддаю туди. Отак, треба в'язати пальчиком. Це дуже просто і легко. Так, волонтерка Зінаїда Техза починає плести килимок для військових. 72-річна жінка на пенсії. Таким чином, каже, хоче допомогти українським захисникам. Це таке ніби більше на осінь, на зиму.
тому що зараз можна ще присісти на святу землю, на цемент, а це і в машину покласти, щоб тепленько було, і в тан покласти, і на землю сісти. Залишки тканини для роботи Зінаїда Тех забере у швейних майстернях безкоштовно. Кожний виріб створює з різних кольорів. Жінка каже, з 3000 килимків, які передала на фронт від початку російсько-української війни, ще не було однакового. Це така честь, що ти маленьку маковиночку робиш для того, для своїх і батьківщини, для своїх військових. Пенсія маленька, грошима трошки там я колись допомагала, продуктами теж. А от цим я щаслива, що я це зможу робити. Коли є матеріал, розповідає Зінаїда Техза, вона в день може сплести 3 килимки. Ці вже готові, їх волонтерка передасть військовим, які перші звернуться. Хтось продуктами, хтось маскувальними сітками, а це от моя, це моє так як повітря. Я знаю, що це їм треба і сісти, і поїхати. Сів на свій килимочок і... щоб мав свій килимочок. 4 роки тому, каже Зінаїда Техза, її відзначили як волонтерку. Посвятили волонтери. От мій значок волонтера. Зінаїда Техза каже, що кожен ранок починає з молитви за українських захисників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Жінка розповідає про повномасштабну війну, яку розпочала Росія, вона дізналася з телевізора. 24 лютого це була надзвичайна подія, яку ми ніколи не надіялися, що так можуть зробити наші браття. Наші, хіба ж це браття, можуть так зробити. У кімнаті Зінаїди Техзи зараз є 130 готових килимків, які жінка з початку повномасштабної війни передасть на фронт українським захисникам вперше. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. В теперішній час обов'язково. Чим побільше підтримувати і дітей, і Україну, і народ наш. Я сьогодні з Києва і Нотіка, і мені дуже цікаво. Так ділиться емоціями про фестиваль «Татохаб», який сьогодні провели у Хмельницькому сквері імені Шевченка Володимир та його 5-річна донька Катерина Здунаєвець. Мати 11-річного Матвія розповідає, до Хмельницького приїхали з Енергодару Запорізької області. На фестиваль прийшли, бо дитина знайшла нових друзів. Прийшли, бо цікаво, що тут різноманітні розвиваючі ігри, можна провести цікавий час і може з кимось познайомитися, друзів знайде. Олена каже, син встиг відвідати на фестивалі кілька локацій. Зараз розмальовує смайлики. Я хочу ще постріляти з лука, домалювати цю фігурку та забрати додому. За словами Микити Кравчука, який координує на фестивалі локацію зі стрільби з луку, усі охочі постріляти дотримуються техніки безпеки. Найголовніше, коли людина з зарядженою стрілою або вже розтягнула лука, це не бути от за цією обмежувальною лінією. І бажано не бути, ми обмежуємо червоною лінією периметр, бо може пролетіти стріла повз щита. Крім стрільби з луку, на фестивалі були локації з нанесення аквагриму, розмальовки скульптурок, клеєння паперових іграшок, настільних ігор, каже координатор проєкту Ігор Дзержинський. Це проєкт відповідального татівства, де ми показуємо батькам, як проводити час разом зі своїми дітьми, бути залученим до виховання. Ми, як проєкт, намагаємося зробити так, щоб сім'ї були щасливі, так, бо саме через залучене батьківство ми можемо зробити, щоб наша країна розвивалася і йшла надалі вперед з європейськими цінностями. За словами Ігоря Дзержинського, надалі проєкт діятиме на базі Хмельницького художнього музею, де відбуватимуться спільні заходи з залученням батьків з дітьми. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.